Обігрівають приміщення за допомогою температури землі. Таку технологію використовують як у Шенецькій громаді. Тут у будинку культури встановили систему теплових насосів, каже інженер Віталій Кучерявий. Це звичайне джерело тепла, як електрокотел, газовий котел, воздушний, там, твердопаливний котел. А це тільки використовує тепло, яке йде з землі. Температура землі на глибині 10 метрів – від 10 до 18 градусів тепла. Теплові насоси працюють за принципом роботи холодильника, але навпаки, каже Кучерявий. Великий плюс цієї системи – це економічність. Із-за чого? Бо з використання 1 кВт енергії, яка світить, по-простому скажу, яка світить лампочка, ця система її в 4 рази ефективніше робить. Тобто за 1 кВт енергії ми получаємо 4 кВт тепла. Перед будинком культури пробурили отвори, у які помістили зонди. Їх наповнили спеціальною рідиною, яка з зондів надходить в установки. Тут забирається тепло, накопичується, а вже потім рухається по системі обігріву у приміщення. Тут стає датчик наружної температури. Він бачить, ну, на даному випадку встановлено на плюс 15. При плюс 15 зовнішньої температури він міряє температуру в приміщенні. Ну, це свого роду якась там по-простому дельта, різниця температур. І він розуміє, що потрібно вже обігрівати приміщення. Можна і цей поріг встановити вищий або нижчий, вже в залежності від потреб. Регулювати температуру можна в кожній кімнаті. Якщо нам потрібно температуру в приміщенні десь 19 градусів, від 19 до 22 ми ставимо на тройку. Якщо ми хочемо там більше 25, ми ставимо на п'ятерку. За 4 роки вже порахували ощадність такої технології, каже очільник громади Василь Романюк. Ми зробили такий аналіз. Ми купуємо теплову енергію, ми забезпечуємо своїми ресурсами теплову енергію, наприклад, в школі. В школі нагріти 1 кубічний метр до 19 градусів коштує там 16 гривень. Там, де ми купуємо послуги з теплопостачання, там ми платимо 15 гривень. І коли порахували в нашому будинку культури, то нагріти ж до такої самої температури коштує 2,24. Тобто економія, ми бачимо, дуже така хороша. Площа будинку культури – 1500 квадратних метрів. Тут більше 30 дитячих гуртків. Раніше обігрівали лише частину приміщення. Тепер мають можливість обігрівати усю будівлю. Коли ми не були підключені до теплових насосів, ми опалювали десь приблизно, ну, можливо, 15% всього приміщення. І за місяць коштувала нам електроенергія 30 тисяч гривень. І це опалювали, як я кажу, дуже маленьку площу. Тепер ми опалюємо весь будинок культури, і в місяць виходить 5-6 тисяч гривень. Тобто в 5 разів зразу видно економія по коштах. У будинку культури на зимовий період облаштують пункт обігріву на випадок вимкнення електропостачання чи відсутності газу у громаді. Якби не повномасштабний наступ Росії, такі ж системи обігріву планували встановити в інших установах. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.